Російських книг антиукраїнського змісту більше не буде в Черкасах, як і в усій Україні. За таке рішення в першому читанні проголосували нардепи. Відтак, заборонено ввозити в Росії та окупованих територій видання, що мають антидержавний зміст та закликають до міжнаціональної ворожнечі. Черкаські жобранці таке рішення підтримали не всі. За проголосували мажоритарники Владислав Голуб, Сергій Рудик та списочник Максим Поляков. Натомість не голосували Володимир Зубик, Валентин Нечипоренко, Антон Яценко та Віталій Чепинога. А от Олег Петренко та Геннадій Бобов були відсутні на засіданні.